за ІПСО. Сильніше за розпач, розбрат, зневіру. Зберігаючи міжнародну підтримку України, примножуючи її, відкриваючи нові напрямки, нові перспективи для України. Провівши тільки за цей рік 120 зустрічей на рівні лідерів, які принесли нам 156 тільки оборонних пакетів підтримки. Вкотре доводячи, українці сильніші за будь-які інтриги, за усі спроби послабити світову солідарність, розхитати коаліцію наших союзників. Вона ж натомість зросла. Коаліція патріотів, повітряна коаліція, танкова коаліція. І окремо я хочу подякувати кожній країні, яка доєдналась до коаліції щодо повернення українських дітей, яких викрала Росія. Я дякую усім нашим партнерам за те, що цьогоріч у нас вже є патріоти, айріси, аймарси, нафемси, хокі, абрамси, леопарди та багато-багато іншого. І наші пілоти вже опановують F-16, і ми неодмінно побачимо їх у нашому небі. Щоб наші вороги неодмінно побачили, що таке справжня наша лють. І наступного року ворог відчує лють. Вітчизняного виробництва. Наша зброя, наша техніка, артилерія, наші снаряди, наші дрони, морські привіти ворогу і щонайменше мільйон українських FPV. Все, чим ми щедро будемо пригощати на суші, в повітрі, звісно, на морі. На нашому Чорному морі. І цього року ворог, як ніколи раніше, відчув, йому там не місце. І наші дії у Чорному морі стали чорною сторінкою в історії російського флоту. Це офіційно можуть підтвердити їхні великі десантні кораблі, ракетні і патрульні корвети на дні морському. І наш зміїний тепер без їхніх змій і триколор. Шановні українці, українки, протягом цього року Україна подолала 6 тисяч тривог. Майже щоночі пускали в укриття, захищаючи своїх дітей від ворожих ракет і дронів. І щоночі, і щодня працювали наші сили ППО, героїчно захищаючи небо України, аби ми 6 тисяч разів могли почути відбій. І 6 тисяч разів піднятись наверх, піднятись нагору, подивитись в небо і цим знову довести. Українці сильніші за дорог. І хай би скільки не випускав ворог ракет, хай би скільки не було обстрілів і атак, підлих, безжалісних, масованих, в прагненні зламати нас, українців, залякати, збити Україну з ніг, загнати під землю. Ми все одно піднімемось, бо той, хто приносить на нашу землю пекло, одного дня побачить його з власного вікна. 676 днів тому я звертався із цього кабінету, зі свого робочого місця. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо. За моєю спиною тоді був малюнок, пейзаж з краєвидами української землі. Сьогодні за мною шеврони наших воїнів. І кожен з них говорить і про нашу землю, і про наше небо, і про всю нашу Україну, про наших людей, про те, що змогли, про те, що зможемо. Про кожного, хто пішов. І про всіх, хто бореться. І про всіх, хто житиме на цій землі. І буде пишатись тим, що Україна. Бо весь світ знатиме, українці сильніші. Я бажаю кожному, хто вже знайшов себе у нашій спільній справі, щоб у вас поруч завжди були ті, хто підставить плече та не підставить у житті. Я бажаю кожному, хто ще вагається наступного року, зробити сміливий вибір,
захищати своє, власну країну, працювати заради неї, допомагати, знайти себе у власній державі, бо це єдине місце на землі, де ми усі можемо сказати про себе: ми вдома. І так само, як минулого 31 грудня, сьогодні ми кажемо: ми не знаємо достеменно, що принесе нам Новий рік. Але цього року можемо додати, що б він не приніс, ми будемо сильніші. І зараз я хочу сказати слова, які до війни вважались банальними, а під час війни безцінні. Я бажаю вам, вашим родинам, близьким, всім, всім рідним, тепла і здоров'я. Тим, у кого є рідне серце, хай живуть довго. Тим, кого втратили, хай залишиться серце. Коханим часу побільше. Дітям здійснення ваших бажань. А всім людям щастя людського. А Україні нашій перемоги і миру. З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україну! Слава Україні! Радіо. Вітаємо всіх слухачів українського радіо, всіх слухачок, всіх тих, хто зараз обороняє нашу землю, хто в тилу, хто вірить і надіється на те, що обов'язково буде перемога на нашій землі і від окупанта ми обов'язково звільнимося. Валентина Трояно, Олена Зелінченко разом із вами цієї новорічної ночі, і ми дуже добре усвідомлюємо, що новорічна ніч, вона для когось трошечки святкова, для когось зовсім не святкова, тому що ми живемо в реаліях війни і ми вчимося жити під час війни. Життя бере своє, воно не стоїть на місці, і ми так само рухаємося вперед. Нагадаю, що 1 січня на календарі, і сьогодні у Києві день жалоби за загиблими внаслідок російського удару 29 грудня. Для столиці атака стала найбільшою за кількістю жертв серед мирних мешканців. Вічна пам'ять загиблим. Подяка нашим військовим, всім тим, хто на фронті, подяка всім тим, хто будь-яким способом, будь-яким чином долучається до цієї допомоги, робить свій внесок і наближає нашу перемогу. Зараз тривоги на сході та півдні країни, зокрема Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Луганська та Харківська. Будьте уважні, перебувайте, будь ласка, в укритті. Ну і як ми обіцяли, цієї ночі розповідаємо про 2023, зазираємо в 2024.
говоримо про те, що відбулося, що було, що ми залишаємо, а що, можливо, беремо з собою. Ну і Україна чинить спротив не тільки безпосередньо на фронті, але і у суспільстві точаться дискусії. Ми шукаємо відповіді на різні питання, які виникали в суспільстві, я б сказала, протягом тривалого часу. Називають різні дати, але я зазвичай, Олено, чую цифру 300 років. 300 років, але століттями і навіть, напевне, до того, у будь-якому разі, ця історія, яка свідчить про те, що от коли ми порівнюємо різні народи і говоримо якраз про те, що український народ, попри ось таку столітні намагання на цьому ярмо поставити сіло, перепросити,